Тут на березі Лазурної Адріатики у Чорногорії сербською мовою море називають так само, як і у нас – море. І тому слушно поговорити саме сьогодні про це слово, про його відповідники в інших слов'янських та індоєвропейських мовах, і про те, яким дивним чином вони всі перегукуються між собою, що свідчить про надзвичайно давнє походження цього слова. Отже, сьогодні говоримо про історію слова «море». Слово «море», до речі, пишеться так, як і в українській, так само у білоруській, у російській, у болгарській, у сербській і македонській мовах, всіх цих чудових слов'янських мовах, які записуються кирилицею. Фактично це слово звучить як «море» в усіх мовах, окрім російської, де «р» м'який, і там воно звучить як «морє». Я думаю, що ви це знаєте. Від якого ж прабалтослов'янського кореня пішло це слово? У прабалтослов'янській мові, я нагадую, це ще було за декілька століть до початку нової ери. У прабалтослов'янській мові існувало слово «марі» або «марія», яким могли називати або море, або взагалі водойму, якусь масу води. І саме з цього слова «марі» і пішло наше море через праслов'янський ступінь «морьо», тому що прабалтослов'янський «а» змінився на праслов'янський «о», і з «марія» або «марі» утворилося «морьо». А далі, за тими фонетичними законами, які діяли у праслов'янській мові, «йо» змінилося на «є», звідки ми отримали давньоруське море і сучасне українське море. В інших слов'янських мовах ми також маємо море, як у словацькій і хорватській, а от, наприклад, у чеській і польській м'який «р» з «морьо» змінився на специфічний приголосний, на приголосний «рж» у чеській мові «може» і на приголосний «ж» у польській мові «може». Ми також знаємо, що прабалтослов'янська мова була матір'ю і для балтійських мов. І насправді ми дійсно натрапляємо на слово «маріос» у литовській мові, де це є множина, і воно також означає «море». А тепер погляньмо на дальших родичів – слов'ян і балтів. Отже, прабалтослов'янське слово «марі», яке означає «море», з'явилося з праіндоєвропейського слова «морі», яке також означало або море, або взагалі будь-яку водойму з великою масою води. Це слово так само було середнього роду у праіндоєвропейській мові, і ви бачите, що праіндоєвропейський «о» змінився у прабалтослов'янський на «а» – «марія», а далі знов на «о» у слов'янських мовах. З цього самого слова «морі» праіндоєвропейського постало і прагерманське «марі», рефлексами якого є англійське «mere», яке означає «озеро», та німецьке «meer», яке означає «море». Також це слово збереглося і у праіталійській мові у вигляді «марі», яке й дало латинське «mare», що теж означає «море», і вже з цього латинського слова «mare» пішли сучасні романські слова, як от італійське «mare», іспанське «mar» і французьке «mer», які так само означають «море». Нарешті, з праіндоєвропейського «морі» також постало і пракельтське слово «морі», з якого з'явилися ірландське «мир» та валійське «мур», так само із значенням «море». Це насправді дивовижне слово, тому що ви бачите, що попри тисячі років, які минули з моменту розпаду праіндоєвропейської мови на різні гілки і на різні прамови з подальшим розвитком у сучасні мови, ми бачимо, наскільки це слово і досі звучить подібним чином у настільки різних мовах, як українська «море» та італійська «маре» або валійська «мор», що ще раз нам доводить спорідненість нашої мови з германськими мовами, з латинською та сучасними романськими мовами,
і навіть із кельтськими. Ось така коротка розвідка щодо історії слова море. Сподіваюсь, вам сподобалось. І якщо так, то вподобайте це відео, прокоментуйте його, мені завжди цікаво знати, що ви думаєте про це. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписалися, і можете підтримати його фінансово за номером картки, яку я даю в описі. Дякую за увагу, і далі буде!